Чинний чемпіон Ліги Катару Аль-Гарафа скористався нагодою відсвяткувати чемпіонську перемогу зі своїми прихильниками, приймаючи на власному полі Аль-Раян. Атмосфера на полі була досить спокійною, але все змінилося, коли Алі Мубіл Фартуз на 58-й хвилині вивів гостей вперед. Цей гол різко підвищив гостроту зустрічі, і через 8 хвилин Аль-Гарафа зрівняли рахунок. Шамі зробив передачу зліва, її підхопив ніким непомічений Фузі Башир і майстерно перекинув м'яч через воротаря Аль-Раяна Абдулу. А на 75-й хвилині господарі вийшли вперед після ще однієї майстерно розіграної комбінації. Бразильський форвард Клемерсон завершив її потужним ударом, тим самим довівши свій рахунок голів у цьому сезоні до 27. Вболівальники гадали, що господарі поля зробили досить, аби забезпечити собі перемогу, однак Аль-Раян не здавався. За 10 хвилин до кінця зустрічі вони зрівняли рахунок після ривка Сауда Хазіма Султана, який вирвався у штрафний майданчик і спрямував м'яч повз голкіпера. Проте на останніх хвилинах вищий клас Аль-Гарафи дався в знаки. На 86-й хвилині Отман Ель-Асас вивів чемпіонів вперед. А згодом тонкий пас Клемерсону майстерно завершив Юніс Махмуд, забезпечивши господарям перемогу з рахунком 4-2. Злива голів у другій половині зустрічі стала ідеальним способом для Аль-Гарафи відсвяткувати вдома зі своїми вболівальниками п'ятий чемпіонський титул у Лізі Катару. Перед цим Аль-Гарафа ставала чемпіоном 92-го, 98-го, 2002-го і 2005-го. Гравці команди з Дохи танцювали, співали перед своїми вболівальниками, святкуючи найвище досягнення. Іракський форвард і капітан Аль-Гарафи Юніс Махмуд прийняв дорогоцінний трофей, який став заслуженою винагородою для його команди.